нас там люблять, і ну, найсвіжіші, там, останні, не можна казати, мови, якою ми переклали, це була в'єтнамська і японська. Ну, з в'єтнамською це якось було зрозуміло, там слова, ну, латинка, слова всі односкладові, там тинь-пінь-пінь, бунь-бунь-бунь-бунь-тунь. Ну, серйозно, от, не всі слова односкладові. Та, і навіть якщо слово написано двома, там, як, наприклад, там гуєн, то все одно читається гунь. От, тобто таке у них. Тобто я не знаю, як там, наприклад, вони би, наприклад, там українське прізвище Іван пересере дорога, да, як звучало в'єтнамською, боюсь, лякаюся це подумати. О, а японське, з японською було ще прикольніше, значить, отримує я листа, ну там перекладач, українист, японець. Значить, тако багато єрогліфів, значить, от просто от я гортаю так листо, ти що йде єрогліфи, єрогліфи, і внизу українською. Ну як я переклав? Це просто було офігенно, я так йому і написав, офігенно переклав, незрівнянно, недосяжно, ну, всі слова, які я знав українською. І тоді мені стрільнула така в голову думка, от що було би, якби Тарас Григорович був не українським національним поетом, а японським, так? Ну от він би ж там що, пив саке, жив би за бусідо, так? Ну тобто якісь були в нього там, от такі, це трошки, я вже так мав вчора пародію за ці його штучки, от, і я взяв би, напевне, один, ну, якийсь, один з його найкращих текстів, переклав би з японської, через підрядник, який би мені там зробив який-небудь, і цікаво таку боку, і, але лишив би там колорі. От. І от таке сталося, і от ви зараз вгадаєте, який вірш японського поета Тараса Шевченка я переклав з японської, так? Довкола пагоди по краю, старенькі сакури в цвіту. Дзвенять цикади там і тут, додому самурай вертає з війни зі здобиччю. Стає супроти сонця і співає йому хвалу, і з чаші п'є. Саке гаряче і зітхає, а гейша суші подає. Та сонце промені ховає за фуціяму і стає страшенно сумно самураю. Він би заснув у цьому раю, але цикада не дає.